природной особи, тобто їм можна жити. Рухи є природніми, тобто для того, щоб піти вперед, необхідно зробити рух назад, для того, щоб піти ліворуч, треба піти спочатку праворуч. Це співвідношення день та ніч. Наступний день спочатку повинна бути ніч. Вони змінюють одну руку. Зараз від цього досягається гармонія. Стіл та зачиняє та стіл, яка здається на прикладної стіл кунг-фу. Це так кулак великого призвіра. Основною особливістю стілі є те, що він построєн на гармонії природи. Тобто для того, щоб пальці вперед, необхідно сначала несколько звуків назад. І для того, щоб пальці вліво, необхідно сначала пальці вправо. Так, день і ночь. Для того, щоб наступив день, спочатку должна бути ночь. І наоборот. Движення поступательне, медленне, так і природне. Браво!